Джемма і Деніел зустрілися у пологовому будинку у перший день свого життя. Вони дружили до 9 років, а потім їхні шляхи розійшлися. Та Джемма не полишала надії знайти свого Деніела. Доля усміхнулася їй. Через 15 років вона випадково знайшла хлопця у Фейсбук. Вони зустрілися і зрозуміли, що створені одне для одного. Зараз вони одружені і чекають на поповнення у родині. Кохання завжди приходить вчасно.